Продовжуємо розповідати про друзів та партнерів, які допомагають нам із логістикою гуманітарних вантажів. Сьогодні про Роберта Ігната, який надав для користування свій склад у містечку Комора в Угорщині. Цей об'єкт став надійною платформою між європейськими партнерами та Україною. Тут є можливість залишити гуманітарну допомогу для наших громадян, якщо відправник з якихось причин сам не перетинає кордон з вантажем. Склад у Комору отримає вантажі з Німеччини, Італії, Іспанії, Чехії та інших країн Євросоюзу. На склад привозять продукти харчування, серед яких не лише такі, що мають тривалий термін придатності, а й овочі, фрукти, засоби гігієни, ліки та товари для дітей, в тому числі і харчування, матраци, воду та багато іншого. Про це на своїй сторінці у Facebook інформує перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.